Український марш, попюрі на українські теми в сучасному аранжуванні, гопак у виконанні танцюристів козаків Поділля. Попюрі німецького композитора Уренса. Так виступав на аренах Кьольна, Мюнстера і Дортмунда духовий оркестр поліції Хмельниччини у складі зведеного оркестру Національної поліції України. А диригентом міжнародного відомчого фестивалю став хмельничанин Сергій Рабічук. На Кьольнській арені там 20 тисяч місць, ну, присутніх було десь 14 тисяч глядачів. В Дортмунді десь з 10 тисяч, в Мюнстері було в нас два виступи, тому що там трошки арена менша, вміщає менше глядачів. Моя місія заключалася в відкритті фестивалю як диригент і великий фінал, коли всі оркестри виходять на арену і ряд творів там виконують разом. Участь у фестивалі брали оркестри поліцейських відомств Італії, Мексики, Польщі, Нідерландів, каже керівник оркестру Головного управління Національної поліції Хмельницької області Віктор Шайда. Додає, хмельницькі артисти у такому складі виступали вперше. Це вперше ми виступаємо в такому амплуа об'єднаного оркестру Національної поліції України. Програму нашого виступу ми теж дуже так ретельно добирали. Репертуар добирали спільно. Були деякі побажання від фестивального комітету, щось їхнє, німецьке, так скажемо. Є наше українське. Гопак той самий, українське попурі, вірніше, на теми українських народних пісень. Ми зрозуміли, що ми теж чогось варті, нас цінують, ми подобаємося, так скажемо. У нас є якась своя родзинка. Організатори фестивалю «Бундесмюзик Параде 2018» запропонували духовому оркестру поліції Хмельниччини гастрольний тур Німеччиною, який розпочнеться цього тижня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».